У Коломиї грали в лазертаг. На спеціальному майданчику біля локомотиву пройшов третій етап Всеукраїнської ліги з цього виду спорту. Змагання організувала Федерація спортивного лазертагу. У Писанкову приїхали команди з Дніпра та Івано-Франківська. Як все відбувалося, розкажемо і покажемо далі. Це значно краще, ніж сидіти за столом та дивитися телевізор або грати в комп'ютер. Таким гаслом керуються прихильники сучасної гри «Лазертаг» або «Лазерний бій». Це військово-спортивна гра, суть якої полягає в ураженні гравців і спеціальних інтерактивних мішеней безпечними лазерними пострілами. Влучання зараховується, коли промінь з бластера суперника потрапляє на сенсори, закріплені на одязі або амуніції іншого гравця. Гра досить активно розвивається в Україні, а зокрема й на Прикарпатті впродовж останніх 2 років. В нашій області Коломия та Івано-Франківськ – лідери з розвитку лазерного бою. Коломийський лазертаг-клуб «Спарта» функціонує 10 місяців, мають 5 учасників – це місцеві студенти. Спорядження одного учасника вартує в середньому 300 умовних одиниць. Для того, щоб грати в лазертаг, потрібен автомат і потрібна пов'язка, в яку цей автомат стріляє. Ну і потрібно кілька комплектів, скажімо так, щоб грало кілька людей, мінімум 2. Може не бути площадки, може не бути нічого. Гра є абсолютно безпечна, гра не потребує ніяких камуфляжів, ніякого додаткового обмундирування. Можуть грати як діти від 5 років, так і дорослі, так і, скажімо, навіть і дідусі, і бабусі, тільки б було бажання. У Коломиї відбувся третій етап Всеукраїнської ліги спортивного лазертагу, який триває впродовж 2017 року. Перший етап уже проходив у Білій Церкві, другий – у Львові, третій – у Коломиї, четвертий буде у Дніпрі, а п'ятий – у Івано-Франківську. Організувала змагання Федерація з лазертагу. Наша федерація була заснована в 2015 році, і ми просто займалися лазертагом, грали, організовували турніри, і вирішили, що ми хочемо цей займатися так глобально на всеукраїнському рівні, розвивати лазертаг. Тому вирішили почати з заснування федерації, першої в Україні федерації. Ми залучили багато студентів, тобто вони дуже гарно цю гру сприйняли, багато з них захопились, але потім ми почали займатися також з дітьми. Ми почали з організації дитячих шкільних турнірів. У нас в місті, можемо вже сказати, що ми 3 міжшкільних турніри провели. У Писанкову на третій етап приїхали команди з Дніпра та Івано-Франківська. Змагалися впродовж 2 днів на майданчику біля локомотиву. Згідно з підсумками ігор, одного дня сформувалися професійний та аматорський дивізіони, які визначали кращих з-поміж себе вже наступного дня. До професійного дивізіону потрапила і команда з Коломиї «Спарта», яка в підсумку зайняла 3-е місце. 2-е дісталося команді з Івано-Франківської, вони називаються «Ватра», а золото вибрала команда з Дніпра. Я займаюся лазертагом, ми тренуємося 3 рази на тиждень на Крайзіс-арені на материці. Мені подобається дуже командна робота в цій грі. Ми збираємо свою команду, дуже сплачевна робота, ну і нові знайомства. Інші 2 команди з Коломиї – «Троя» і «Олімп» – зайняли в аматорському дивізіоні 2-е та 3-е місця відповідно. А перша сходинка дісталась дніпрянам – команді «Нон-стоп». Також досвідчені гравці всіх команд у турнірі «Голіафів» визначали з-поміж себе найсильнішого. Ним став капітан коломийської «Спарти» Андрій Бабущак. Це гра нового покоління. Це є гра, яка із комп'ютерної гри перейшла до нас у реальність. Це є гра, яка насправді дуже цікава і захоплює як дітей, так і дорослих. Галина Досин, Андрій Гарищук для подій телеканалу НТК.